Іспанський бренд Cupra, який входить до складу Volkswagen Group, представив свій найменший і, мабуть, один із найочікуваніших нових автомобілів – Cupra Raval. Історія цієї моделі вийшла довшою, ніж можна було очікувати. Шлях до конвеєра розтягнувся майже на 5 років. Усе почалося ще у 2021-му з концепту Cupra Urban Rebel. Навесні 2023 року показали передсерійний варіант і вперше назвали ім'я майбутньої новинки. І ось тепер Raval повністю розкритий. Перед нами п'ятидверний хетчбек з повністю електричною начинкою, який відкриває нову лінійку компактних міських електрокарів концерну Volkswagen на платформі EM і B+. Найближчим часом до нього приєднаються й інші моделі – Volkswagen ID Polo та Škoda Epiq. Так що Raval у якомусь сенсі відкриває цілий напрямок. При цьому сам автомобіль наділений яскравим, навіть трохи зухвалим дизайном, характерним для іспанського бренду, який добре впізнається як зовні, так і в салоні. І хоча довжина моделі трохи перевищує 4 метри, тобто формально це клас суперміні, який є дуже популярним в країнах Західної Європи, салон і багажник приємно дивують простором. Окремий момент – позиціонування. Cupra Raval має стати найдоступнішим електрокаром бренду. Його головне завдання – закріпитися в сегменті компактних електромобілів і стати головним конкурентом французького Renault 5. Але що саме пропонує цей автомобіль за свої гроші? Яка у нього потужність, запас ходу і чи справді він настільки доступний, як заявляє виробник? Розбираємо далі. Компактний електромобіль Cupra Raval відразу чіпляє зовнішністю з клиноподібним силуетом, рельєфними боковинами та виразним носом. Похила лінія даху і нова підсвічувана решітка радіатора додають йому помітності. Передня частина виглядає трохи агресивно. Вузька оптика з 3 світлодіодними трикутниками формує характерний погляд. Лінії на капоті підкреслені виштамповками, знизу – великий повітрозабірник, а висувні ручки дверей акуратно вписуються в загальний силует. Ззаду – дифузор, невеликий спойлер на кришці багажника і суцільний моноліхтар з підсвіченим логотипом по центру. Виглядає сучасно та логічно. Для авто доступні матричні фари, матове та двокольорове забарвлення кузова та колісні диски діаметром від 17 до 19 дюймів. За габаритами Raval близький до звичного бензинового Volkswagen Polo. Довжина хетчбека – 4046 мм, але при цьому колісна база досить щедра – 2600 мм. За рахунок цього пропорції відчуваються трохи інакше. До того ж він трохи ширший і нижче, ніж можна було б очікувати – 1784 мм завширшки і 1518 заввишки. За рахунок чого створюється більш приземкуватий, зібраний силует. Багажник на 441 літр з можливістю збільшення до 1340 є цілком серйозним аргументом на його користь, особливо для такого сегменту. Та й салон відчувається досить просторим. Розробники Cupra трохи доопрацювали платформу EM і B+, щоб зробити машину більш зібраною та точною в управлінні. Для цього дорожній просвіт зменшили на 15 мм, а колію навпаки розширили на 10. Підвізка тут налаштована в більш спортивному ключі. Вона жорсткіша, ніж у звичайних автомобілів цього класу, а кермо зробили прогресивним, щоб реакції були гострішими. Але при цьому ззаду, як підвізка, використовується торсіонна балка. Це рішення обрали на користь практичності та обсягу багажника, хоча у плані комфорту задньої осі це завжди певний компроміс. Топова версія VZ намагається згладити цей момент. Тут встановлюються адаптивні амортизатори DCC із 15 рівнями налаштування, плюс додали електронний диференціал підвищеного тертя, який допомагає ефективніше розподіляти тягу та краще чіплятися за дорогу при розгоні. І цікавий момент. Raval отримав режим старту і лаунч при різкому розгоні. Система супроводжує його анімацією на панелі приладів і штучним звуком старту для того самого драйву, якого не вистачає електромобілям.
Інтер'єр нової Cupra виконаний у звичній для сучасних моделей Volkswagen Group стилістиці, але з тим самим акцентом, який відрізняє іспанський бренд. Трохи більше емоцій у деталях та сміливіші рішення щодо оформлення. Передня панель тут лаконічна. Перед водієм встановлений 10-дюймовий екран приладів, а по центру 12- і 9-дюймовий сенсорний дисплей, злегка повернутий до водія. Мультимедійна система працює на Android та підтримує встановлення програм через магазин. Фізичних кнопок мінімум. Частина функцій винесена на кнопки на кермі, решта – у сенсорній панелі та голосове керування. Селектор режимів руху зробили як підрульовий важель, а на центральній консолі розташовані бездротова зарядка та підстаканники. Матеріали залежать від версії. У базовій – тканина з перероблених матеріалів, у дорожчих комплектаціях вже з'являється штучна шкіра та цікаве 3D-в'язане оздоблення. З оснащення є контурне підсвічування Smart Light, яке може підлаштовуватися під дорожню ситуацію, двозонний клімат-контроль, набір USB-C роз'ємів та аудіосистема Sennheiser з 12 динаміками. У топовій версії Raval VZ додаються спортивні крісла-ковші та панорамний дах. Cupra представила новий хетчбек у 4 версіях – Raval, Raval Plus, Endurance та VZ. Базовий Raval – це найпростіший варіант. Тут встановлений електромотор на 116 сил і батарея всього на 37 кВт-годин, виконана за літій-залізофосфатною технологією. Заявлений запас ходу – близько 300 км, але, як зазвичай буває в реальній експлуатації, цифра швидше за все буде скромнішою. Зарядка також без рекордів – максимум 50 кВт. Ціна за початковий варіант стартує приблизно від 26 тисяч євро, що на папері виглядає як спроба зайти в масовіший сегмент. Версія Raval Plus трохи бадьоріша – 135 сил при тій же батареї та приблизно тому ж запасі ходу. Але зарядка швидше – до 80 кВт, що дозволяє відновити заряд з 10 до 80% приблизно за 23 хвилини. І ось тут закінчується відчуття доступності та починається більш європейська реальність електромобілів. Бо якщо хочеться реально комфортно їздити трасами та не планувати маршрут навколо зарядок, бюджет різко змінюється. Середня версія Endurance в рази дорожча. Наприклад, у Німеччині вона пропонуватиметься від 37 до 41 600 євро, в залежності від комплектації. Тут стоїть двигун на 211 сил та NEMC батарея на 52 кВт-години. Заявлений запас ходу – 450 км, але знову ж таки в ідеальних умовах. Заряджання вже до 105 кВт, розгін до першої сотні за 7,1 секунду, максимальна швидкість – 160 км на годину. Топова ВЗ зберігає ту ж батарею на 52 кВт-години та швидкість зарядки, але потужність піднімається до 226 сил та 290 ньютон-метрів. Розгін – 6,8 секунд до сотні, максималка – 175 км на годину, а запас ходу трохи нижче – близько 400 км. Ціна стартує приблизно від 46,5 тисяч євро. Окремо варто зазначити, що електромобіль має продвинуту рекуперацію енергії, включаючи режим руху однією педаллю. Якщо говорити про безпеку, новинка тут добре укомплектована. В автомобілі встановлено 7 подушок безпеки та комплекс напівавтономного водіння, який допомагає водію у низці ситуацій на дорозі. Плюс є інтелектуальна система допомоги під час паркування та камера кругового огляду на 360 градусів. Також пропонуватиметься опціональна система Pre-Crash. Вона реагує не тільки на можливі зіткнення спереду та ззаду, а й збоку. У разі ризику система заздалегідь закриває вікна та люк, включає аварійну сигналізацію та натягує передні ремені безпеки, щоб знизити наслідки можливого зіткнення. Старт продажу компактного електричного хетчбека Cupra Raval намічено вже на літо цього року. По суті, новинка відразу стане прямим конкурентом популярного в Європі Renault 5. І при цьому Cupra явно робить ставку не лише на компактність та практичність,
а й на емоції навіть у невеликому міському форматі.